Хмельничани вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. На Майдані Незалежності обласного центру до меморіалу прийшли десятки людей, представники громадських організацій, очільники Хмельницького, Хмельницької обласної державної адміністрації та ради, випадкові перехожі. Три роки тому під час Революції Гідності загинуло 10 жителів Хмельницької області. Хвилиною мовчання зі сльозами на очах присутні вшанували їх пам'ять. Мені дуже важко говорити за людей, які загинули за вільну нашу Україну. Ми всі тут живі стоїмо. А їх немає, такі молоді. І ми повинні їхній подвиг пам'ятати, бо дійсно вони поклали своє життя заради того, щоб нам було краще. Поряд із світлинами героїв Небесної Сотні – герої неоголошеної війни. Станом на початок лютого під час війни на Сході загинуло 157 військових із Хмельницької області. Їх прізвища зачитують поіменно. Коваль Максим Олександрович, Шепетівка. Ковальський Анатолій, Буцеве, Дерев'янський район. Біля півгодини слухали тільки список тих хлопців і дівчат, які поклали свою голову за незалежність України. І це страшно, що відбувається в нас всередині Європи в 21 столітті. Ми продовжуємо ховати. І мені здається, що я не знаю, що треба робити, але потрібно закінчувати цю війну. Хмельничани запалили лампадки та поклали квіти до світлин героїв. Священники прочитали молитву. Вони прийшли чорний тернистий шлях, життя і свою смертю дали. На вічі свідоцтво більшої, єдиної заповіді, любові. Герої не вмирають. День пам'яті, який ми повинні пам'ятати і нести в серці своєму, завжди і постійно, для того, щоб ці життя не були втрачені дарма. Тобто ми повинні пам'ятати і знати, що втрачені життя українців, які відстоювали нашу гідність, і ми повинні працювати і жити з пам'яттю про них і будувати незалежну Україну.